Мої вітання. Інформаційний день на Суспільному та Українському радіо «Поділля Центр» продовжує тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, перекладає на жестову мову Ольга Рибак. Співробітники управління Держпродспоживслужби у Хмельницькому разом з поліцією провели рейд закладами швидкого харчування обласного центру. Інспекцію проводили у центрі міста, на Проскурівській і на Львівському шосе. У всіх перевірених кіосках були виявлені порушення. Про те, як розпізнати безпечні заклади і що чекає на тих, хто працює з порушеннями, про це сьогодні спілкуємося з Романом Ткачком, начальником управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Роман, скажіть, чому саме зараз проводили цей рейд? Чому саме зараз? Тому що декілька тижнів назад ми всі були свідками, що в місті Києві були виявлені люди з отруєннями, які отруїлися в мережі фастфуд, тобто шаурма. Ну і ми з колегами вирішили теж провести такий профілактичний рейд, перевірку, подивитися, яка ситуація в нашому місті, бо в нас також є такі заклади, особливо їх багато є в центрі міста, є досить багато їх на речових ринках, Львівському шосе і так далі. Ми вирішили провести такий рейд спільно з працівниками поліції і виявили ряд порушень. Хочу зауважити, що це була не перевірка, це був рейд, скажімо так, інформаційний для того, щоб побачити, що є в людей, які наявні документи. І відповідно до цього ми підготували інформаційні листівки, де підприємцям, цим людям були роздані всі вимоги, які вони повинні виконувати. Від початку реєстрації, що кожен суб'єкт господарювання повинен мати реєстрацію в Держпродспоживслужбі, який займається обігом харчових продуктів, і далі санітарними нормами, документи, які в них повинні бути, і температурний режим, і так далі. Тобто це все було їм описано і надано. Ми збираємо цю інформацію для того, щоб мати дані про таких підприємців, які займаються цією діяльністю, і з подальшою, з метою, щоб вони зареєструвалися в нашій службі, і потім буде відбуватися, відповідно до плану заходів, буде відбуватися їх перевірка, цих підприємців. Дякую, пане Роман. Саме як відбувався рейд закладами швидкого харчування, бачила і моя колега Ірина Хижа. Про це далі у сюжеті. Співробітник управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому за участю працівників поліції міста проводять профілактично-роз'яснювальний рейд з закладами швидкого харчування. Держпродспоживслужба міста Хмельницького. Проводимо рейд з журналістами по фастфудах. У закладі швидкого харчування, що знаходиться на Проскурівській, не виявили усіх необхідних документів. У продавця не було з собою медичної книжки. Вона вдома. Паспорт вдома, це все вдома. Бо я не знаю, на що вона мені тут. Хмельничанин Андрій Жук розповідає, що фастфуд купує саме тут. Ну, раз в тиждень десь купую. Ті, хто повтікали, то вже не довіряю. Це витяг з реєстру платників податків. Це є реєстр операторів потужності харчових продуктів. Ви не знаєте, що таке є, так? Давайте кажіть нашими словами. Вашими словами. Я вам покажу. От є передбачено законодавством державна реєстрація. Ви визнаєте, хто читаєте цю пам'ять? Так, добре, дякую. Тут, крім того, що ви мали це зробити, ще передбачена відповідальність. Заклад швидкого харчування, що знаходиться на Львівському шосе, не зареєстрований у Державному реєстрі потужностей операторів ринку, який формує управління Держпродспоживслужби міста Хмельницького, тобто працює неофіційно. Відповідно до статті 25 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, за таке порушення передбачений штраф. Відповідно до цього реєстру ми плануємо і проводимо вже тоді відповідні перевірки планові. Якщо особа до цього реєстру не внесена, вона несе відповідальність порядку 20 тисяч гривень штрафу. Крім того, вона не може здійснювати таку діяльність. За словами Сергія Качана, у закладі також неналежним чином оформлена товарно-транспортна документація та відсутній рукомийник. Ще не запаслися час, у мене тут мало місця, якби я думаю, де його краще поставити. Отак. Обіцяю, він буде. Після проведення рейду заступник начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергій Качан каже, що у всіх перевірених закладах швидкого харчування виявлені порушення. Практично в 100% виявлені якісь недоліки, такі чи інші. Немає
дозвільних документів на здійснення даної діяльності, немає дотримання гігієнічних вимог, немає документів, які підтверджують походження, якість і безпечність тої сировини. От, ну, взагалі не дотримується в деяких випадках будь-які елементарні санітарні умови, немає медичних книжків персоналу і таке інше. Дільничий офіцер Хмельницького відділу поліції Михайло Куїч каже, за зафіксовані правопорушення підприємцям загрожує штраф та конфіскація. Ці порушення проявляються у відсутності дозвільної документації, так і санітарної дисципліни. Покарання за такі зазначені види правопорушення становить штраф у розмірі до 34 тисяч гривень з конфіскацією усього приладдя та інструментів. В подальшому, у разі не усунення зазначених сьогодні недоліків, з поліцією будуть взиватися всі передбачені законодавством заходи щодо недопущення вчинення зазначеного виду правопорушень. За словами начальника управління Держпродспоживслужби у місті Хмельницькому Сергія Качана, до 30 серпня в обласному центрі створять робочу групу, яка планово перевірить решту закладів харчування міста. Наші аудиторії, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами або у соцмережі Facebook під прямою трансляцією. Задавайте ваші питання, озвучимо їх нашому гостю у прямому ефірі. Пане Роман, от серед усіх перевірених кіосків були виявлені порушення. Які ж норми найчастіше порушують підприємці? Ну, найчастіше, я вже говорив, це немає реєстрації цього підприємства в нашій службі. Слідуючи порушення, відсутність особистих медичних книжок майже всіх, там тільки в двох, по-моєму, були. Слідуючи питання, супровідні документи на ту продукцію, яка реалізується, продавці не могли внятно пояснити, то забули, то ну, нема в них тих документів на місці. Ну і умови самі з виготовлення тієї продукції і умови зберігання. Повинні бути відповідно термометри, де було встановлено, яка температура в холодильних вітринах і яка температура взагалі в приміщенні. Як ми бачимо, зараз температура біля 30 градусів навколишнього середовища, а плюс там, як стоїть, скажімо так, як готовлять ту шаурму, стоїть нагрівачики і робить, то там на декілька градусів відповідно вища температура, що санітарними нормами відповідно заборонено. Ви говорили про те, що немає реєстрації у реєстрі, я так поняла, Держпродспоживслужби. А як туди потрапляють підприємці і чим це загрожує, якщо в цьому реєстрі їх немає? Підприємці, ми проводимо таку роботу вже досить давно, вже майже другий рік. Ми інформуємо по телебаченню, по радіо, але є такий вислів, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Тобто, я вас попереджу, це підприємці самі мали прийти до вас і зареєструватися? Так, це передбачено законом, що підприємець протягом 10 днів, як він від початку своєї роботи, він протягом йому держава законом дозволила протягом 10 днів подати заяву до компетентного органу, тобто до Держпродспоживслужби. Туди вони повинні вказати свої ідентифікаційні дані, ідентифікаційний код, повинні прізвище, ім'я по батькові, яким видом діяльності вони мають займатися, оптовою, роздрібною торгівлею, перевезеннями і яким видом продукції харчування вони мають реалізовуватися. Це все робиться безкоштовно. Буквально підприємець приходить, пише заяву встановленого зразка, наші працівники його вносять в реєстр, і за тиждень ми видаємо номер, який дає право, ну, який фіксує, що він зареєстрований в загальнодержавному реєстрі. І ви вже там можете планувати перевірки, він його так, видно, так? Так, так. А ця норма, якщо я не помиляюсь, вона діє з квітня 2016 року. 18-го року. 18 цього року. Про реєстр, так? А ні, про реєстр чуть раніше. Я про нього і говорю. Скажіть, от за цих два роки, а як ви оцінюєте, скільки підприємців є зареєстрованих там, а скільки все ж таки ухиляються? У нас в місті Хмельницькому ця робота поставлена на належному рівні. В нас зареєстровано біля 2,5 тисяч підприємців. Хтось почув, хтось прочитав, комусь розказав. І належним чином, я думаю, що той, хто не знав, скажімо так, ми доводимо до відома і вони реєструються далі. Ну, я хочу сказати, що останнім часом, протягом тижня, за тиждень можна брати біля 15-20 підприємців реєструються щотижня. Це за місяць виходить десь біля 80 підприємців. Тобто
ця робота не завершена. Людям розказуємо, люди, скажімо так, інформовані від сусідів, від своїх колег, і йдуть до нас і реєструються. Не можна сказати, що вони не йдуть взагалі, а йдуть люди, реєструються. Процитую вашого заступника Сергія Качана. В сюжеті він сказав, що такі порушення фіксують, що немає документів, які підтверджують походження, якість і безпечність сировини, і взагалі не дотримуються в деяких випадках будь-які елементарні санітарні умови, немає медичних книжок у персоналу. Це ті порушення, які є неприпустимими для таких точок, чи не так? Так, це є безпека людей, це є безпека людей, і підприємці, які займаються цим видом діяльності, вони повинні розуміти, що вони, скажімо, цю продукцію, продукти харчування, які вони реалізують їх для людей, а не для себе. Да? Якби в себе вдома він це виробляв, хай би, будь ласка, собі їв, це на його відповідальність. А тут іде громадське харчування, і воно повинно бути на належному рівні. І це ще раз підтверджує те, що підприємці повинні... Це підтверджує те, що у нас несвідомі підприємці. Несвідомі. Ще велику роль зіграла мораторій на проведення здійснення перевірок. Да? Ми протягом 3 років не здійснювали ці перевірки взагалі. А, скажімо так, вона їх розслабила, і вони от відчули, що слабінку немає нагляду, немає контролю, і вони собі так як... А ось пронесет по-російськи. Так, так. Тоді вже, якщо порушення виявлені, чому одразу не притягують до відповідальності? Тому що є процедура, да? Є ввійшов в дію закон про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти. Там виписана процедура, при якій здійснюється плановий або позаплановий захід. Відповідно до того, тільки якщо компетентний орган, тобто управління Держпродспоживслужби, має відповідні дані на того чи іншого підприємця, тобто ми повинні конкретно знати, до кого йти, а не повинні думати, що це от Іванов, Петров, Сідоров, а ми повинні знати, що ми йдемо до того-то підприємця, він зареєстрований, маємо його ідентифікаційний код, ми можемо навіть попливати, законом передбачено про те, що є недопуск, є підприємці, які закриваються, кажуть, я закрився, мене нема. От за цей недопуск, воно все фіксується в нас на відеокамеру, наші інспектора ходять з камерами, спостереження, де воно фіксується, початок перевірки і кінець перевірки. Це можна все відслідкувати, і відповідно тоді складається протокол про недопущення інспектора при здійсненні планового або позапланового заходу. І така, скажімо так, відповідальність йде від 10 до 7 мінімальних заробітних плат. Це дуже серйозно, так що хотів би звернутися до підприємців, щоб допускали інспекторів на перевірки, не боялись. Ми підскажемо, розкажемо. У нас задача йде не наказати того чи іншого підприємця чи юридичну особу, а попередити, щоб не було цих захворювань, отруєнь, такі, які відбувалися в місті Києві. А чим свої порушення пояснюють підприємці? Забула, не знала, як видно з сюжету. Забула, не знала, вибачте, скоро буде. Отак вони відповідають, на жаль. А ви вірите їм? Ну, я, на жаль, не вірю. Це просто більш система йде, більш система, ніж це, скажімо так. Так. Добре, тоді чим ви пояснюєте от такі результати, що попри те, що йде інформування, всі працюють, реєструються, але у кожному закладі були порушення доволі серйозні? Ну, я хочу сказати, що є попит на ту продукцію, яку реалізують. Та сама шаурма, це ті самі хот-доги. Люди хочуть швидко перекусити, швидко заплатив гроші, тобто не треба не стояти, не йти в чергу ніде, не треба йти в кафе. І, скажімо так, але воно може мати дійсно великі наслідки для здоров'я людей, а підприємці повинні займатися і бути на своєму місці. Добре, скільки часу мають підприємці, аби оці порушення, які виявили, усунути? Ну, є такі, скажімо так, порушення, які усуваються протягом, я думаю, протягом тижня можна усунути, якщо невеликі порушення, якщо немає там технологічних режимів, що потребує там холодильного обладнання. Ну, от ми чули, там деяких навіть рукомийників немає, так що теж... Рукомийників взагалі це питання
якщо немає проточної води чи рукомийника, цей заклад не повинен існувати. Тому що, да. Але ж він існує, по факту? Він існує, але бачите, у нас був мораторій, тепер будемо перевіряти, будемо їм нагадувати про то. І відповідно тоді ми маємо право, відповідно до цього законодавства, тимчасово призупиняти роботу. Тимчасово призупиняти. Якщо підприємець не виконає ті наші вимоги, ми можемо його призупиняти взагалі роботу тільки через суд. Добре, але давайте розберемося. От зараз ви їх роботу не призупиняєте, бо це був рейд, а не перевірка. Так? Це був збір інформації. То от скільки часу мають підприємці, аби зараз ці порушення усунути для того, щоб працювати там без порушень і по закону? Цих, що ми перевірили, так? Так. Цих, що ми перевірили, я думаю, що ми знаємо їхні дані на сьогоднішній день, маємо їхні ідентифікаційні дані, і протягом до кінця місяця ми проведемо ці перевірки, подивимося, чи вони виправились, чи не виправились. Угу. Тобто рейд, і буквально за місяць вже можна очікувати на те, що до відповідальності все ж таки вони будуть покликані, ці підприємці. В інших районах міста теж будете проводити такі заходи? Обов'язково. Ми будемо проводити такі заходи в інших районах міста. Тому що майже у всіх районах міста є такі заходи. Вони є і в Лєзнєво, вони є і на Озерній, вони є і в Ружичній. Тобто кругом, де є, в кожному районі є такі заклади. Як на швидкого харчування, то є якісь шашличні, зараз бутербродні вони називаються. Ну, досить велика кількість цих закладів громадського харчування є такі. А якщо в цифрах, скільки перевірили і скільки ще планується? Ну, взагалі, планових перевірок спочатку, от з квітня місяця, з травня, скажімо так, коли був мораторій знятий, ми перевірили близько 58 об'єктів, з яких перевірили 26 планово і 32 позапланових перевірки є. Виявлялись порушення, складались приписи на вимогу, і відповідно підприємці, те, що стосується об'єктів громадського харчування, ми недавно почали працювати, десь 15 об'єктів громадського харчування перевірили, а перед цим перевіряли продовольчі, агропродовольчі ринки, перевіряли супермаркети, перевіряли магазини продовольчі. То, скажімо, на тих об'єктах, де є, інспекторами видавався припис, виконаний, обов'язковий для виконання, і, відповідно, перевірявся через який термін, через тиждень, через два, дивлячись, який там термін був, і ці підприємці усували ці порушення. Так, а були такі, що не усували і закривали? Не було. Угу. Таких не було. А спостерігалось таке явище, що негайно там закривали, стікали чи якимось? Так, так. Особливо, особливо по цих фастфудах, то закривались і втікали. Але ж це від відповідальності рано чи пізно все ж таки. Ні, я кажу, що зараз цим законом передбачено навіть за це відповідальність, за те, що закрився і втік. Ну, видно, що ж прийшли, об'єкт громадського харчування функціонував, надавав послуги, а тут раз і закрив перед перевіряючим і пішов. Це є теж відеодоказ, який буде, скажімо так, в суді доказом того, що підприємець здійснював ту чи іншу торгівлю. Пане Роман, а от як споживачу визначити, чи безпечно в цій чи іншій точці купувати, чи ні? Як це можна перевірити, якщо я споживач? Ну, насамперед, треба звертати увагу на куточок споживача. Повинен бути куточок споживача, де написано, який це підприємець. Якщо він, да, він повинен написати свої ідентифікаційні дані, повинен написати, чи він зареєстрований в Держпродспоживслужбі, відповідно звернути увагу на зовнішній вигляд продавця, який торгує. Він повинен бути в рукавичках, він повинен бути в спецодягу, повинен бути в колпачку. І відповідно тоді і кожен покупець, відповідно до законодавства, має право запитати у продавця, якими документами супроводжується ця чи інша продукція. І продавець на вимогу не інспектора, а, підкреслюю, покупця повинен надати ці документи. І якщо він їх не надає? То, звичайно, не купувати. Угу. А якщо немає куточка споживача і, там, до прикладу, немає змоги запитати, що ще може свідчити про те, що заклад, ну, не потрібно купляти там їжу?
Ну, я так не можу сказати. Теж треба ж ідентифікувати той чи інший об'єкт. Якщо він об'єкт, ну, так, тільки добре, такими критеріями. Пане Роман, скажіть, будь ласка, для чого створюється ця комісія, яка має бути створена 30 серпня? Що, чим вона має допомогти Держпродспоживслужбі? Ну, це не комісія, це робоча група, да, на засіданні на раді вчора була, яка відбувалася в міській раді, да. Вона була ця група, але зараз ми її поновили, цю групу. Туди входять фахівці управління торгівлі, фахівці благоустрою, управління Держпродспоживслужби і працівники патрульної поліції і відділу міської поліції, і також муніципальна дружина. Ця робоча група створюється по питаннях як стихійної торгівлі, так і по фастфудах разом. Ми хочемо якомога більше набрати інформації, щоб ми володіли ситуацією, скільки в нас таких об'єктів є, щоб ми могли собі запланувати їх на майбутнє, скажімо так, найближче майбутнє до перевірки. Пане Роман, от на ваш погляд, коли хмельничани будуть впевнені в тому, що всі торгові точки під контролем? Ну, я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до хмельничан і попросити їх, щоб вони харчувалися і купували продукцію там, де є дійсно контроль. Дійсно контроль є, я це можу впевнено сказати, на агропродовольчих ринках, яких в нас є три. Це ринок центральний, центральний ринок продовольчий, потім ринок ранковий і ринок Дубо. Там є, функціонують акредитовані лабораторії, є фахівці, є інспектора так само, вони постійно стежать, моніторять ситуацію, яка відповідальна на ринку. І так само у нас сьогодні вже в місті дуже багато є супермаркетів, там також є у нас офіційні лікарі, які здійснюють контроль і нагляд. Так що я рекомендував би, хто хоче бути здоровим, купувати продукцію там, де є контроль. Тобто агропродовольчі ринки і великі магазини, супермаркети. Тобто ви... А в тому, щоб люди були безпечні надалі, я думаю, наші інспектора попрацюють над цим питанням, ми всі разом попрацюємо, і так, також і співробітники поліції, муніципальної дружини, ми всі будемо працювати для того, щоб хмельничанам було безпечно харчуватися в будь-якому місці, не тільки там, де я сказав. Просто ви казали, мораторій тривав 3 роки, всі розслабились. От за який час ви зможете взяти це все під контроль? Постараємося в найкоротші терміни це зробити. Ну, це також залежить від наших підприємців і від наших людей, тому що є попит, є пропозиція, так що ми будемо. Дякую, пане Роман, дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Глядачам дякуємо за увагу і з побажаннями здоров'я, і дбайливо ставитись про себе, і слідкувати за тим, що ми їмо, для того, щоб ми були безпечні і здорові. Для того давайте будемо пильніші. На сьогодні все. З новою темою дня зустрінемося завтра о 19:20. До зустрічі.